Меня зовут Ирина Семерук, я приехала из города Винница. Наша команда сегодня представляет только теннис. Мы очень благодарны городу Тернополь, который нас принял. Это очень прекрасно, что есть такие соревнования среди дорожников, потому что это очень классно, когда взрослые люди оставляют свои дела, приезжают в город и играют. Это очень классно, что мы проповедуем спорт и что город Тернополь нас так хорошо принимает. А девочки сильные. Очень было сложно. В теннисе я недавно, но ничего, это игра высокоинтеллектуальная. Здесь действительно нужна ловкость, нужна сила, нужен ум і очень-очень много тренировок. На змаганнях панувала абсолютно здорова конкуренція та дружня атмосфера. Турнір з настільного тенісу серед дорожників всієї України провели вперше. Долучилися до нього 33 представники 14 областей. Працівник служби автомобільних доріг в Тернопільській області Володимир Боровий 2 роки тому брав участь у турнірі з міні-футболу, а цьогоріч змагався у настільному тенісі. Дня дорожника в минулому році, це остання неділя жовтня 2016 році, ми провели перший турнір з настільного тенісу серед наших працівників. Все було, по правді, дуже проведено круто, нам сподобалася ініціатива, відповідно, ми вийшли на прокурор з пропозицією провести такий турнір серед всіх працівників України. Мера особисто вчора була раз з представником Закарпаття. Дійсно, люди грають надзвичайно класно. Я планую, що я буду призери, перше-третє місце. На змаганнях рівня республіканського ні, але на обласних, на міських виходив десятку краще. Ці завжди порушують правила. Найчастіше в даному епізоді то приходять грати в штанах. Неправильне виконання подачі, а так, як правило, далі таких порушень немає. Турнір з міні-футболу серед працівників дорожніх служб в Україні цьогоріч пройшов вдруге. Започаткували його у 2015 році в Одесі. У Тернополі у міні-футболі змагалися 23 команди. Ми представляємо Тернопільську службу доріг і облавтодор. У нас є працівники спортивні, як ви бачите. Ми не молоді, нам більше 50 років, 4 чоловікам. Є і 60-річний, є і пару хлопців молодих, які активні спортсмени. Господарі, як завжди, очікують на найвищий результат. Це на перемогу, завоювати перше місце. Наскільки сильні ваші суперники? Дуже сильні. Взагалі дуже потужні. З ким вам вже вдалося пограти? З якої області? Житомирською. Таке враження, що не дорожники, люди на катках не робили ніколи. Переможцем у настільному тенісі серед чоловіків став Іван Шоля з Ужгорода, а перший серед жінок виборола Жанна Загородна із Хмельниччини. У загальнокомандному заліку перше місце здобула Закарпатська область. Найкращими у міні-футболі стали спортсмени-дорожники Житомирської області. Друге місце у гравців з Донецька, третє у команди Кіровоградської області. Гравці задоволені і запевняють, що наступного року знову обов'язково долучаться до цих змагань.